сьогоднішній день в Ужгороді, та й не тільки в Ужгороді, поширюється таке зло, яке прийшло до нас з інтернету. Ми знаємо, що інтернет не тільки добро, але може принести в хату і не дуже хороші речі. Діти вступають в соціальні мережі, де вони зареєструються на сайтах, які пропагують суїцидальні тенденції. Тобто закликають дітей до ігор, в яких вони після закінчення цього закінчують життя самогубством. Очевидно, що це не є проєктом, який наша країна підтримує. Відшуковують їх, шукають цих людей, які цим займаються. Але в першу чергу школа і батьки повинні звернути і звертають увагу на те, як боротися з цим. Відповідно, у нашому закладі, наскільки мені відомо, в закладах міста Ужгорода проводяться батьківські збори з батьками, розповідається про ті небезпеки, які несе інтернет, може принести інтернет їхнім дітям. Розповідається їм, яким шляхом можна залучати дітей правильно проводитися в інтернеті, якими правилами вони повинні користуватися. Чому батьків? Тому що батьки найбільше спілкуються зі своїми дітьми, повинні би спілкуватися і, звичайно, в цьому плані контролювати дітей. Безпосередньо в школі по класам також проводиться така інформація, і не тільки на уроках інформатики, а й на класних годинах, годин психолога. Я би порадила дітям, по-перше, аналізувати ту інформацію, яку вони дістають з інтернету. У разі випадку, коли вони незручно себе почувають від тої інформації, насилля або гриб-ризику, який з'являється в інтернеті, то звертатися по допомогу до батьків в першу чергу. І, звичайно, в школі, до класного керівника, до психолога. Так? Є відповідні телефони громадських організацій, де вони можуть передзвонити і повідомити, і дістати анонімну консультацію. І ніколи, якщо реєструватися на соціальних мережах, то, як правило, не виставляти свої фотографії, не давати інформацію про свій вік, де ви проживаєте, не знімати свою квартиру, будинок, інформацію про роботу батьків, коли вони відсутні, коли вони приходять додому. Ну і, звичайно, що бути відкритими у спілкуванні і позитивними. Тобто не вживати лайливих слів в спілкуванні онлайн. Ну це такі самі прості. А, напевно, в кожній сім'ї повинні прийняти свої правила користування інтернетом.